30 листопада – Всесвітній день домашніх тварин. До другокласників 131-ї школи завітали лектори Харківського зоопарку із своїми вихованцями – кроликом, шиншилою, щуром, хом'яком, морською свинкою, папугою, равликами та черепахою. Катерина Лаврєнцєва працює у школі заступником директора. Каже, тварини вчать дітей бути добрими. Не тільки вчить, але й вчить математики, вчить українському язику, але найголовніше – навчить захищати слабких, навчить бути чуткими. Вчителі констатують, що незвична лекція допомогла дітям дізнатися про особливості утримання домашніх тварин, яка клітка потрібна для утримання певної тварини та як правильно вибрати корм. Мені більше всього понравилась шиншилка і кролик, тому що вони дуже пушисті і милі. Мені більше всього понравилися кролики, черепахи, криски і шиншили. Діток, в частності, цікавило те, як определенное животное будет уживаться с кошкой или собакой, которая уже сейчас есть у малыша. Конечно же, особый восторг вызвало непосредственное общение с нашими замечательными питомцами, когда дети могли потрогать, погладить. Також під час лекції дітям показували фотокартки домашніх улюбленців та розповідали цікаві факти. Всесвітній день домашніх тварин святкується з 2000 року. Анна Олегова, медіагрупа «Об'єктив».